Радіо UA Чикаго. 29 липня, понеділок, і зараз актуальні новини України та світу від Наталії Маглакелідзе та Івана Сабата. Закінчиться 887-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України ракетного удару із застосуванням однієї ракети, 82 авіаційних удари, використав для ураження 459 дронів камікадзе. Також здійснив 3467 обстрілів позицій наших військ. Сили оборони України вдарили по важливих об'єктах ворога на території РФ, наголосили в Генштабі ЗСУ. Повідомляється, що уражено низку тягових електропідстанцій у Курській області. Цитую. Наявна інформація про роботу в області системи ППО противника та вибухи в районах щонайменше 4 підстанцій. Як результат, фіксуються перебої з електропостачанням у 3 районах Курської області, зазначили в Генштабі. Також відомо, що флот Російської Федерації став підводним. Окупанти вперше вивели в море одразу 3 підводні ракетоносії. Цитую, фактично це всі наявні в Азово-Чорноморському регіоні, написав речник ВМС України Дмитро Плетенчук. А напередодні головком ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що морські дрони потопили близько третини Чорноморського флоту РФ. Також росіяни були змушені повністю вийти з порту Севастополя в окупованому Криму. У Криму було уражено склад з боєприпасами на аеродромі Саки, повідомляє канал «Кримський вітер». На місці відбувається детонація. Туди прямують машини пожежників та швидкої допомоги. Також цієї ночі дрони завітали до Ростовської області РФ. У Міноборони країни-агресорки стверджують, що їхні військові начебто перехопили і знищили 4 БПЛА. У Європі теж було гаряче. На найбільшому хімічному заводі Німеччини у Людвігсхафені пролунали вибухи, повідомили в Білд. Попередньо 14 людей поранено, у компанії повідомили, що пожежу вже загасили. Фіцо пригрозив українському послу наслідками через блокування транзиту російської нафти. Прем'єр Словаччини повідомив, що обговорив питання транзиту російського лукойлу з послом України Мирославом Кастраном. Цитую, якщо транзит російської нафти через Україну не буде відновлений найближчим часом, Словнафт не продовжить постачання дизельного палива в Україну, яке покриває 10-ту частину українського споживання, наголосив прем'єр. Відомо, що уряд Німеччини оголошує про передачу Україні додаткових 8 танків «Леопард-1А5», повідомляє прес-служба уряду. Даний пакет військової допомоги був наданий у співпраці з Данією. Отож, Україна отримає 8 танків «Леопард», 21 тисячу боєприпасів до самохідних зенітних установок «Гепард», також 10 безпілотних надводних суден та інше. США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України на 200 мільйонів доларів, повідомив радник з комунікацій у сфері нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі. Безпекова допомога включатиме засоби ППО, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди, протитанкові ракети «Джавелін». Міністерство оборони також надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеки України для посилення засобів ППО, потужностей для ударів на дальній відстані та протитанкових потужностей. І, власне, про Сполучені Штати Америки. Рейтинг підтримки Гаррі значно збільшився за останні дні, повідомили в ABC. Згідно з новим опитуванням, рейтинг імовірної кандидатки від Демократичної партії зріс за тиждень на 8%. Зараз Камалу Гарріс підтримує 43% виборців. У віце-президента також упав і рейтинг на схвалення. Гарріс підтримує 88% демократів і 70% темношкірих американців. 49% незалежних виборців віддають свою перевагу демократу і тільки 31% Дональду Трампу. А ось рейтинги республіканця починають падати. Тиждень тому прихильники ставилися до Трампа 40% виборців, а зараз 36%. І, власне, про Трампа. Він заявив, що після його обрання американцям більше не доведеться голосувати на NYT. Республіканець виступив нещодавно у Вест-Палм-Біч, Флорида, перед членами християнської організації Turning Point Action. Одне з висловлювань Дональда Трампа дуже стривожило багатьох американців. Християни виходять і голосують тільки цього разу. Більше вам не доведеться цього робити. Ще 4 роки. Знаєте що? Усе буде виправлено. Усе буде в порядку. Вам більше не доведеться голосувати, мої прекрасні християни, сказав публіці Трамп. Багато хто висловив тривогу з приводу слів республіканця. Американці вважають, що з черговим приходом Трампа до влади демократія може бути у крайній небезпеці.
Ну і на кінець, Макдональдс повідомив про перше за 4 роки падіння продажів. Мережа ресторанів швидкого харчування заявила, що в другому кварталі продажі впали на 0,7%. Це сталося вперше з 2020 року, з перших днів пандемії. При цьому доходи, як повідомляє компанія, залишилися на колишньому рівні, хоча економісти прогнозували, що вони збільшаться на 0,8%. Друзі, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі на 12:40 AM. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.